Пані Лариса – мати військовополоненого. Жінка розповідає, її син – прикордонник, захищав країну з 2017 року. Боронив і Маріуполь. Звідти з Азовсталі потрапив у полон до Оленівки. У 19-му на мене ще був зв'язок, ми ще з ним побалакали, він мене заспокоїв, сказав, щоб я не переживала, що все буде добре, що це їм син сказали, що буквально невеликий, декілька там времени не буде зв'язку, потім все буде хорошо, їх поміняють. Пані Лариса каже, впевнена, що син живий, бо бачила його фото з полону в телеграм-каналах. Я не знаю, що вони з ним зробили. На нього було просто страшно дивитися. Це больно, страшно, і не знав, що просто робити. Я не знаю до сих пор, чим я можу йому допомогти. Я виходить, що нічим не можу допомогти. Аби привернути увагу світових лідерів та якнайшвидше повернути полонених додому, пані Лариса разом із іншими рідними бійців, яких утримують в Оленівці, долучилася до автопробігу у Запоріжжі. Його організаторка Наталія Максимчук. Жінка розповідає, її чоловік також військовополонений. До Оленівки потрапив з Азовсталі. З 28 липня 2022 року зв'язку з ним немає. Він отримав дуже тяжке поранення. А коли він був напівпритомний після теракту, Росія знімала репортаж, брала в нього інтерв'ю. Він не міг навіть балакати на той момент. Йому було важко. Коли мій чоловік після повномасштабного вторгнення, моя дитина ще не вміла балакати. І саме більше бажання було в нього, щоб він зміг поговорити зі своїм сином. Щоб його син зміг сказати йому, як він його любить. Тепер його син говорить, тепер його син виріс, і він може говорити. Він може заговорити зі своїм батьком та сказати, як він його чекав, як він його любить. Наталія Максимчук розповідає, сама родом з Маріуполя. І під час повномасштабного вторгнення до останнього не хотіла покидати рідне місто, аби бути ближче до чоловіка. Я кожного разу не могла вийти навіть з хати, тому що я чула ці страшні вистріли та розуміла, що один з цих вистрілів може коштувати моїй рідній людині, батьку мого сина, життя. Я змогла поїхати, але тільки тоді, коли вони вийшли у полон. До автопробігу на підтримку військовополонених долучилися 20 автівок, каже Наталія Максимчук. Тільки від нас з вами залежить, наскільки голосно ми будемо кричати заради їхнього повернення, наскільки багато ми зможемо всі разом зробити. Я одна сьогодні змогла зібрати вас усіх тут. Немає нічого неможливого. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.